Світлана Галиченко – жителька селища Воскресенське. Поруч з її будинком в 10 метрах встановлена 30-метрова вежа зв'язку. Жінка говорить, боїться за своє обійстя та життя родини, бо вежа може впасти. Тут мій двір. Ось це мій двір. Ось стоїть ця вишка. А тут гойдалка дитяча. Буквально за декілька кроків дитина гойдається. А тут літній душ. Завжди боїмось, завжди в нас страх. Тут наша огорожа сітка. Ми ж тут ходимо, щось тут робимо. Вона весь час скрипить, особливо взимку. Взимку вежа вкривається кригою і шматки часто падають на дах будинку, говорить Зоя Шалаєва, жителька селища Воскресенське. Сильні пориви вітру хитають конструкцію, і це видно наочно. Вишку поставили у 2008 році. Вежу поставили у 2007 чи 2008 році. Її хотіли поставити біля школи, тоді люди там виступили проти. Потім її сюди почали ставити. Я тоді не знала, куди звертатись. Поїхала в управління екології. Там мені сказали, не переживайте, ніхто не поставить вежу в радіусі 35 метрів від житлових будівель. Тут ви ж бачите розподіл газу. Якщо впаде, буде лихо. Ми зверталися в нашу селищну раду, та там нічого не роблять. Мобільна вежа є власністю Миколаївської філії акціонерного товариства «Укртелеком». Між підприємством та Воскресенською селищною радою є орендний договір на землю. За ним селищну раду підприємство сплачує гроші. В жовтні 2021 року представники підприємства приїжджали до селища, говорить начальниця відділу житлового комунального господарства Воскресенської селищної ради Людмила Мельник. Абсолютно нова вишка і, за словами спеціаліста-представника «Укртелекому», ця вишка построєна взагалі там, тобто вона навіть в деяких місцях краще, ніж ті вишки, які взагалі стоять по Україні. Ми підійшли, я як теж інженер по образованню, то там оцинкована вишка, там реально хороша стоїть така, вона ніде не ржава, нічого. Кореспонденти Суспільного зв'язалися з Олександром Анташевським, директором Миколаївської філії акціонерного товариства «Укртелеком». Чоловік відмовився давати коментар, але сказав, що відповідні документи щодо технічного забезпечення вежі є. Зараз вона не експлуатується. Рекомендував писати офіційний запит. Перед встановленням подібних споруд мають відбутися громадські слухання. Якщо люди проти, то і встановлювати подібний об'єкт не можна, говорить архітектор Юрій Шкорупій. Є норми, які стосуються електромагнітних випромінювань, а норми по будівництву таких веж не існують. Для будівництва вежі мали б замовити детальний план території, провести громадські слухання і тільки тоді будувати. Зараз селищна рада може замовити технічний звіт і визначити стан цієї конструкції. І все. Якщо умови між сторонами орендного договору виконуються в повному обсязі, а вежа побудована за правилами, то задовольнити бажання громадян в її знесенні неможливо, говорить юрист Андрій Зінченко. Якщо договір не виконується сторонами, то є підстави для його розривання, в тому числі в судовому порядку. Але якщо договір виконується сторонами, то підстав для його розірвання немає. А отже, при укладанні такого договору потрібно зважити усі за та проти та приймати зважене рішення, яке у подальшому є джерелом прав та обов'язок сторін. Кореспонденти Суспільного направили офіційний запит щодо технічної безпеки вежі до Миколаївської філії акціонерного товариства «Укртелеком». Відповідь чекаємо. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.